цьогорічне підняття до 5 тисяч, якщо сьогодні мінімалка 4723, по-моєму, то це скільки? 277 гривень. Це не просто непомітно. Це і для людей непомітно, і для економіки непомітно. З точки зору податків це взагалі відносно, це двозначні цифри, там невеличке підняття на одну людину. Але тут треба не забувати, у нас, чому сьогодні, вернемося, такий низький рівень інфляції? В Україні сповільнюється споживчий попит, економіка уповільнюється. І це такий передвісник економічної кризи, коли економіка охолоджена, кровообіг зупиняється, уповільнюється, і кровообіг, я маю на увазі товарообіг, уповільнюється, і починаються проблеми і в підприємств, банківської системи, починаються проблеми з виплатою зарплати, тому що обіговий капітал не працює належно. Тому наше завдання сьогодні розігріти економіку і підвищити споживчий попит. Ми зробили перші кроки цього року, ми допомогли пенсіонерам, проіндексували пенсії, дали відповідні доплати. Це перший крок по соціальній підтримці зі сторони держави і по такому дуже-дуже лагідному підняттю споживчого попиту. Особливо в період повного локдауну, коли в нас був карантин. На сьогодні треба робити другий крок. Знову ж таки, що таке мінімальна заробітна плата? Це декілька показників. Це все-таки таке виведення в офіційну площину більшої суми фонду оплати праці по країні в цілому. Це підтримка людей з малою заробітною платою, в тому числі соціальна сфера, освіта, медицина. Тобто в багатьох працівників цих сфер заробітна плата мінімальна, і людей же теж треба підтримати. Це природній процес, коли в країні мінімальна заробітна плата зростає. Тим більше в тій країні, де рівень її зростання абсолютно ще має величезний потенціал. Тому що якщо там приймати, брати середню мінімальну заробітну плату по Європі і брати її по Україні, це вона різниця в порядок цифр. Тому в нас великий потенціал для підняття мінімальної заробітної плати. І ті кроки, якими ми це робимо, це не є шок для бізнесу, це точно підтримка для людей, але піднімати по 200 гривень, я не вірю, що люди це відчують, і це неможливо, щоб це відчула і економіка. Тому було прийнято рішення, воно обґрунтоване, прораховане. На початку року 6 тисяч мінімальна заробітна плата, в середині року 6500. Ми не ставили 7 чи 8, тобто ми не займаємося популізмом. Це прораховані планомірні кроки. Більше того, вони і час підняття, він теж прорахований. По-простому говорячи зараз, без там складних математичних моделей, лютий місяць найбільш такий холодний місяць з точки зору споживання. Тобто січень – це новорічні свята, люди споживають, починається новий рік. І в лютому місяці завжди традиційно, якщо взяти статистику за 10 років, йде така ямка, провал в графіку споживання. Тобто мінімальну зарплату в 6 тисяч першу люди получать в кінці січня, на початку лютого, коли споживчий попит найнижчий. Тобто ми таким чином, по-перше, війдемо місяць, який частково простимулюємо. Держава не отримає інфляційного шоку, так званого, тому що це така, по всіх параметрах і сезонності, і наповненості грошовою масою. Це самий такий вдячний місяць з точки зору якраз підвищення заробітних плат. І другий етап – це підвищення з другого півріччя. Півріччя – то саме. Липень місяць – це середина відпусток, коли люди, населення країни в багатьох випадках відпочиває, потребує коштів на відпустку. Дасть Бог, внутрішній туризм в Україні буде розвиватись прекрасно, треба підтримати в наступному році туристичну галузь, дати можливість людям витрачати гроші всередині країни. І тут, я не знаю, чи зможуть люди з мінімальною заробітною платою дозволяти собі туризм, але, по крайній мірі, внутрішній туризм, Карпати, Одеса і так далі, українцям має бути доступний, і тому підвищення мінімалки в липні місяці, воно теж не спричинить інфляційного шоку, тому що воно буде поглинуто тою пропозицією, скажімо, літнього споживання, яке буде.